Я дуже люблю нашу закарпатську природу. Але я просто не можу задовільнитися повністю тою красою. От скільки б не дивився, чи зима, чи осінь, чи яка б не була пора року, та кожен день інше, кожну годину інше. Тепер сонце так засвітило, а тепер туман упав. Закарпаття то надихає, то як би не було, то саме краще місце у світі. Синевирський цей перевал, як із Міжгір'я йти на Синевир, Кам'янка. То саме красиве місце у світі. То в мене така фігля була, я був на пленері у Румунії, і там прийшов один, так званий американець. Він взагалі угорець, але і румун. От. А перед Чаушеску йому прийшлося з жінкою, вона у нього актриса була, примадонна, тікати. І вони втікли в Америку. Бо він жив у Америці і в Австралії. Так, завжди літом. Півроку там, півроку там. І показував там Нову Зеландію, такі як Кучми, тут і острови з туманами. Каже, це саме красиве місце у світі. Я там організовував туди пленери і його теж запросив. І він там був 3 тижні на тому перевалі. Там Кам'янка, такий готельчик. І коли він від'їжджав, каже, Пейтер, і Гозадон, правду маєш, це саме красиве місце в світі. Так що ми там все народили, хвала Богу.